Доброго вечора, 17:00. Що підготувала для вас на цю годину? Далі у випуску. Сьогодні на сесії обласної ради розглядали питання фінансування бюджетних програм та соціальної сфери. Говорили про заборгованість, про виплаті зарплати медпрацівникам. По області вона сягнула 30 мільйонів гривень, говорить директорка департаменту фінансів Сумської облдержадміністрації Олена Батраченко. На першому місці Середнобудське, Путильське, Надригалівське, Великописарівське райони. За словами голови бюджетної комісії облради Миколи Березіна, гроші у громад на погашення заборгованості перед медиками є. Затверджений обсяг медичних субвенцій, які йдуть на медичне обслуговування другого рівня, медичні послуги, 779 мільйонів. Затверджений обсяг власного ресурсу на надання медичної допомоги на 2019 рік по області 459 мільйонів. Так, і ще раз назву. Залишки коштів на рахунках, ну це було на 25.10, 403 мільйони, сьогодні значно в два рази більше. На рахунках сьогодні сільських рад і ОТГ і районних бюджетів, на рахунках сьогодні більше 400 мільйонів коштів. Цих коштів вполне хватить, щоб десятки разів перекрити. Тому депутати проголосували за виділення грошей на такі видатки. Це і кошти на проведення виборів депутатів місцевих рад, це і компенсація за належні для отримання жилі приміщення внутрішньопереміщених осіб, це і на створення оперативно-диспетчерських служб на видатки, пов'язані із оснащенням апаратно-програмним комплексом Центру екстреної медичної допомоги. Основна сума, яка була ключовою в даному проєкті бюджету, за які проголосували, це близько більше 60 мільйонів на заходи з оснащення амбулаторій. Зараз поліція Недригайлова проводиться досудове розслідування за фактом невиплати грошей працівникам районної лікарні. Воду фіолетового кольору в колодязі виявили жителі в селі Стецьківка Сумського району. Що могло стати причиною, дізнавались мої колеги. Олександр Букатін мешкає на вулиці Семеноївка. Чоловік розповідає, зміни кольору води помітив сьогодні зранку. Сьогодні зранку, 5 числа, прийшов по воду. Викачав воду, там марганц, ви бачили. Оце таке сьогодні відбувалося у нас. Ніхто нічого не знає, вчора було добре, сьогодні вже погано. За словами Леоніда Сидоренка, на вулиці, де налічується понад сотня приватних будинків, є три діючих колодязі. У нас на вулиці три, навіть два діючі зараз залишилися колодця. Один колодязь там в початку вулиці кинули кішку, коли закриті ті, ну ляди, бачите, закриті, як вона туди попала, невідомо. Другий колодязь це, ось бачите, що натворили, кинули речовину невідомого кольору. От третій колодязь, де я живу, там теж кинули, я і каток зняв. За словами сільського голови Ігоря Верніченка, воду сьогодні планує відвести до Сумського обласного лабораторного центру на дослідження. Воду набрали з лабораторії, зазвонились. Будемо перевіряти, що це за вода, що за аналізи, який вміст, чого вміст. І тоді будемо вже приймати рішення, що робити. То лі хімічні очищати, то лі достатньо буде відкачати воду. Лілія Христенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Чому так могло статися, ми запитали в еколога Сергія Шевченка. Його коментар дивіться у наступних випусках новин. У конгрес-центрі СумДУ розпочався форум «Наставник. Хто? Для кого? Як?». Присвячений він наставництву для дітей, які проживають в інтернатах. Навчання співпрацює лише з однією з позаяви батьків. Це кожної суботи на протязі 2 років ми відвідуємо цих діточок. Для наставничества це, я вважаю, дуже гарна перевірка, тому що коли ти становишся наставником, ти також маєш регулярно кожної суботи, неділі, а може і 2 рази на тиждень відвідувати свого підопічного.
У нас постало таке питання, як можна вивести тих діточок за межі закладу. Але, на жаль, якщо ти не наставник, то ти цього зробити не можеш. Ти можеш запросити аніматорів, ти можеш запросити ляльковий театр, можливо, прийти самостійно, якось надати допомогу дітям в плані якихось цукерок, якоїсь уваги повозити ту ж саму колясочку, але більше ти нічого зробити не можеш. Пам'ятаю дуже одну дівчинку, яка так гарно співала. Ми кожного року приїжджали, і як вона виступала, як вона співала, і я коли підходжу, ти будеш артисткою, вона ні. Я ніколи, я піду на швачку, я знаю, у нас всі так. Я, та ні, ти зможеш, ти така гарна, ти така красива, ти така співуча. Вона, ні, я знаю, що я не зможу. І потім тільки, це наша практика, нам ніхто цього не розповідав, немає інформації. І потім ми зрозуміли, що це основний мотив. Ми повинні дати дитині віру в себе. Отримати статус наставника можна після проходження навчання за спеціальною програмою, мати довідку про відсутність судимості та мати довідку про стан здоров'я. Вікових обмежень для наставника немає. Ця робота є волонтерською і грошей за неї не передбачено. За словами Тетяни Шевченко, в Сумській області зараз жодного наставника, який пройшов потрібну процедуру, немає. Є лише волонтери, які допомагають дітям з інтернатів. Більше 2,5 тисяч дітей знаходяться в інтернатах. Понад 2,5 тисячі дітей знаходяться в інтернатах. З них десь 4% дітей, які мають статус дитина-сирота або дитина, позбавлена батьківського піклування. Взагалі програма «Наставництво» розрахована на усіх дітей, які у інтернатній системі згідно закону. Але ми більш орієнтовані на дітей підліткового віку. Все ж малюки мають шанс потрапити в сімейну форму виховання, під опіку, усиновлення, прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу. Подібних програм ще не було. У Сумській області ми тільки починаємо розвивати наставництво. Програма «Наставництво» не нова, має своїх послідовників в інших країнах світу. Ми розробили програму «Наставництво» і близько 6 років це був пілот у Києві. Але за цей час не можна сказати, що це був тільки в Києві. За цей час близько 5 країн – Білорусія, Молдова, Латвія, Киргизстан, Росія, Киргизстан – це ті країни, які, дізнавшись про нас, про нашу роботу, приїхали та перейняли наш досвід і почали впроваджувати наставництво у своїх країнах. Також близько 20 організацій по всій Україні почали впроваджувати цю програму в своїх регіонах. Група для навчання наставників, за словами Тетяни Шевченко, вже сформована. Вона складатиметься з 15 чоловік, це сумчани та мешканці області. З датою першого заняття ще визначаються. Більше матеріалів чекайте о 19:00. Слідкуйте за нашими новинами на нашому сайті та в соцмережах. Зустрінемось!